2011. 17 травня на Чорноморському суднобудівному заводі заклали військовий корабель класу «Корвет» «Володимир Великий» для ВМС України. Цього ж року уряд ухвалив державну цільову оборонну програму будівництва кораблів цього класу. «Корвет» так і не було добудовано. Старофлотські казарми, частину комплексу будівель Миколаївського адміралтейства, де у 19 сторіччі розміщувались військові та моряки, реконструювали під музейне містечко. 18 грудня введено в експлуатацію першу чергу Очаківської вітроелектростанції потужністю 25 МВт. Вироблена електроенергія подавалась для споживачів Очаківського району.